Програма «Власний дім. Як отримати пільговий кредит». Успішна журналістка Тетяна Літераті та її втрачений Ужгород. Вирощують лохину – найдорожча ягода на Закарпатті. Списання боргів за комунальні послуги через банк. Наслідки потужної стихії на Рахівщині, випадки домашнього насильства на Закарпатті та про перетин кордону станом на сьогодні. Про освітянську співпрацю між Україною та Угорщиною, вихід із обігу паперових паспортів та про ринок електроенергії. Про все це і не тільки дивіться у підсумковій програмі «Тижня 7 днів» у суботу о 19-й та в неділю о 20-й 20.